Насправді цей рік для українського футболу був достатньо непростий, да, через політичну ситуацію в Україні. Деякі клуби втратили дах над головою, втратили належне фінансування, і деякі втратили і перемоги. Але все-таки були і хороші моменти, були й моменти, від яких серце українського болівальника билося частіше, від радості і від гордості. Про всі ці емоції, які відбувалися впродовж року, далі дивіться у сюжеті Василя Пихня. Чернемиля Україна, ні слава, ні воля. Вийшли варений рак, глухонімий, трендета глухонімий, жуніш глухонімий. Максимум жим лежа у меня 100 с копейками. Если результаты Олимпика будут зависеть от того, как я поднимаю штангу, то я 150 подниму. Ты рад за себя? Сам себе нравишься? Да, да, да. Да не, на стадионе не можно палить. Я не знаю, тому будь не я. Бавария Мюнхен, если вы хотите покупать Бартоши, покупайте. У него просто царапки. Да, да. А знаете, что буду желать? Давайте, что обнимаем. Я не скрываю этого, я всегда говорил, что у меня цель играть в европейском топ-клубе. Видите, достать свои яйца и показать, что мы играем дома. Він сказав, іграй Б. Я йому сказав, судді Б. Це не супермен, просто воротар. Ні, ні, Мадрюк. Ну. Звіни, Мадрюк. Ми ні Україною, ні Кримом, ні Тимом. Їхали с одного государства можем приехать в другое. Вроде всю жизнь мечтал играть на море, да, и вроде и море могут отнять. Треба говорити просто про тотальну корупцію в футболі нашому, в федерації. Мафія! Мафія! Спасибо за внимание. Иланда, он всегда недоволен. А чем сам можешь рассказать? Я не знаю, я не понимаю французского. У меня нет барьеров. НХЛ, кажут, не голятся, пока там плей-оффы, да вы тоже так вырежете? Да не, не, холодно, просто морозы везде, тебе надо как-то греться, думаю, не буду пока дриться. Я скажу, что я повзрослел очень сильно. Как будто мне кажется, что я даже не уезжал отсюда. Про листовку, ты правда? Без комментариев. Мне передали, что и согласовали отставку. То есть я ухожу в отставку. Все, спасибо. Сейчас думаю, что домой доехать и лед подержать, и все.
Ми віримо, я вірю, гравці вірять. Мирон Богданович вірить, що Руслан поверне сьогодні Дніпропетровс. Два центральні захисника, два крайні, два опорні, два флангові і два нападаючі. А це запасні. Динамо. Слава Україні! Героям слава! Ну, безперечно, що рік був дуже насичений, був насичений емоціями. Сподіваємося, що наступний рік подарує більше позитивних емоцій, що нарешті футбол повернеться в всі регіони нашої держави. Ну, а ми йдемо у міжсезоння, да, і зимовий чемпіон у нас «Динамо».